Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Тривожні сигнали йдуть від Сполучених Штатів Америки. Принаймні про це пише видання «Політіко». А воно наголошує, що Трамп розмірковує про те, скільки української території можна собі залишити Росія. І от, власне, це наголошу на свої джерела посилається видання «Політіко». За словами двох експертів з питань національної безпеки, пов'язаних з ймовірним кандидатом у президенти США від республіканської партії Дональдом Трампом, він розмірковує про те, скільки української території може залишити за собою Москва. Як йдеться у статті, Трамп обмірковує угоду, згідно з якою НАТО зобов'язується не розширюватися на схід, зокрема в Україну і Грузію, і веде переговори з Путіном про те, скільки української території може залишити собі Москва. Окрім цього, у статті йдеться про те, що Трамп не тільки очікує, що коли він стане президентом європейської країни, різко збільшить свої витрати на НАТО, а це була його головна претензія, коли він був президентом, але також зробить те, що один експерт з питань оборони, знайомий з мисленням у колі консультантів Трампа з національної безпеки Ден Колдвелл, описує як радикальну переорієнтацію НАТО. Процитуємо. Відповідно до інтерв'ю з колишніми посадовими особами національної безпеки Трампа та експертами з питань оборони, які, ймовірно, будуть працювати під час другого терміну Трампа, Трамп навряд чи покине НАТО відразу. Але навіть якщо він офіційно не покине організацію, це не означає, що НАТО переживе другий термін Трампа без змін. Ну, власне, в НАТО також відреагували на можливий прихід Трампа, і що вони придумали, про це також будемо згадувати. А наразі будемо говорити з нашим гостем, це керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Пане Валерій, вітаю в нашому ефірі. Слава Україні! Героям слава, вітаю вас, друзі. Згадаємо Трампа, але в першу чергу хотів би згадати Орбана, який 1 липня Угорщина почала головувати в Європейському Союзі, і 2 числа вже Орбан був в Києві. Скажіть, будь ласка, до цього Орбан лише при Януковичу, якщо не помиляюся, був у Києві. При інших президентах він не приїздив. Це формальний візит, як тієї країни, яка на півроку очолила Європейський Союз, чи, можливо, під цим соусом Орбан приїхав просувати якісь меседжі від Москви? Я думаю, друге. І переконаний в цьому. Тому що вчора під час зустрічі Зеленського і Орбана, яка тривала недовго, Орбан же не залишився в Києві, наскільки я знаю, він швиденько поїхав назад, до себе там, можливо, на Батьківщину, чи до Брюсселю вже там виконувати безпосередньо якісь обов'язки, та? А що там? Збирається щось робити толкове. Вибачайте за такий сарказм. Справа в тому, що під час зустрічі Зеленського і Орбана Сіярто проводив телефонну розмову з Лавровим, то я більш ніж переконаний, що Орбана просто консультували в онлайн-режимі, що, як робити. І його приїзд до Києва – це дійсно не про Орбана як такого, бо зверніть увагу, наскільки він був лояльним. Фактично відкриває українську школу в Угорщині, готовий її фінансувати, юридичних вимог не висуває і на сам кінець, на завершення, фактично таку вишеньку на тортик видає стосовно припинення вогню. Тому в мене абсолютно немає сумнівів про ціль візиту Орбана. Він зараз користається вдало для себе ситуації, яка складається в Європі. Йому там не потрібні якісь союзники-партнери, його цікавить питання дешевих енергоресурсів, доступу до дешевих фінансів, безкоштовних частіше за все, це мається зараз на увазі допомога з Європи. Його цікавить співпраця з усіма і всюди, аби вирішувати свої поточні проблеми в Угорщині. Йому вдалося сформувати дуже широку електоральну підтримку. Він вже з 2010 року там нібито очолює більшість у парламенті, має свою більшість у парламенті Угорщини, тому в Орбана, як він вважає, і так можна взагалі говорити, все дуже добре. І його візит до Києва – це 100% не його власна ініціатива, він би ще міг би 300 років сюди не їздити, і далі продовжував би шантажувати всіх і вся, але він має певні зобов'язання від своїх, я не знаю, як правильно назвати, патронів, не патронів, але такого свого роду союзників по зовнішній політиці. Це і Путін, звичайно, і в тому числі Європейський Союз, тому що Європейський Союз тисне на нього, і він сьогодні повинен для Європейського Союзу продемонструвати якусь певну лояльність до України. І він дуже гарно зараз вписується
усі повідомлення, яких вже чимало в ЗМІ, про зливи якихось планів і російських, і трампівських, і так далі, про припинення війни. Тому я переконаний, ще раз кажу, що він виконав роль човникової дипломатії, човникового дипломата, який привіз конкретно до Києва пропозиції від Кремля про те, як в Кремлі бачать завершення війни. Так само, як і возять вони свої пропозиції до Сполучених Штатів Америки, і до інших країн. Вони, можливо, там і різняться між собою. Я цього не можу там достеменно знати. Але те, про що пише преса, то дійсно дуже зараз стрімко розвиваються події в плані підготовки до можливих переговорів, які, ймовірніше за все, можуть відбутися у форматі саміту миру, другого вже саміту миру, який, власне, насував Зеленський буквально кілька днів тому. Там вже чимало заяв пролунало з цього приводу. Тому орган приїхав, зрозуміло, що точно не по власній ініціативі.